ти міняєш своє життя на гроші. Та я би не сказала. Ну, типу, просто для ефіра це потрібно якийсь, не знаю, час, там, це ж ти виходиш, типу, якось, не знаю. А в мене цього часу дуже мало такого. Я постійно десь в Русі, ми там то з друзями зустрінемося, я ж не буду з друзями вести пряму трансляцію. Ну, це таке було, і я не хочу це більше практикувати. От, тому я не постійно працюю. Ну як? Я працюю. Просто не завжди веду пряму трансляцію, тому так. Коротше, пояснила, ну ви поняли, да? А справа непогано. В принципі, непогано. А ваші як розказуєте? Ні, Діма, успокойся, я тобі сказала. Не роби мені нерви. Чим займаєтесь там, розкажіть мені. Да, до речі, яка у вас там температура зараз вдома? Це ж ранок. У вас ранок чи ні? Котра година зараз дома? Ой, жесть якась. Це вже багато. Дякую за трояночку, дуже приємно. Розказуйте, що у вас нового? Чим ви займаєтесь?